У Хості впроваджують новий проект Smart City. Це спільний проект із ЄС ПРО, місцевий розвиток, орієнтований на громаду 3. Його реалізовують в усіх областях України. Загальний бюджет – понад 23 мільйони євро. Цей проект перший пробуваний на території Закарпаття. Менеджер європейський Іван Хіл повірив в нас, тому що ми за 15-16 рік зробили 18 ОСББ і 2 громадські організації. І дійшла черга, нам було запропоновано розглянути питання розумного міста. Це не зразу народилося, це було декілька поїздок в Київ, деякі проведено ряд тренінгів в цьому плані, але ми виграли із 25 міст, 10 міст України виграло, в цю десятку ми попали також. У рамках проекту у Хості, зокрема, наразі йде активна робота над реалізацією мікропроекту, встановлення системи відеоспостереження CBC та системи бездротового інтернет-доступу за технологією Wi-Fi у парковій зоні міста. Сьогодні приємно констатувати, що були виділені із промовського проекту 25 тисяч умовних одиниць США доларів. Ми свою частину долю 850 тисяч вклали у цей проект. Що ми будемо мати на виході? Наш реконструйований парк, який ми маємо поруч, буде проведено, вже зроблені процентів на 70 роботи, проведені всі підземні роботи, кабельні роботи. Це буде повністю об'єкт знаходитися під охороною камер. Тож камери встановлять у парку, спостереження ж буде виведено на центральний сервер міськради. Міський голова вважає, така охорона більш надійна. Ще у парковій зоні буде вільний доступ до інтернету, а це для містян вкрай потрібна річ. Ми хотіли поставити камери на всі в'їзди в місто Хуст і виїзди. Це напрямок Мукачево-Хуст, Міжгір'я, Хуст, Тячів, Рахів. Необхідність встановити камери відеоспостереження на в'їздах і виїздах Хуста виникла давно. Роботу свого часу вже провели, адже таким чином ведеться постійний контроль над ситуацією на дорогах, що полегшує роботу поліції і навіть сприяє у розкритті злочинів. Із цим погоджуються і місцеві жителі. Так гарно все реконструкція, все зробили і дуже ламають. Не бережуть, треба, обов'язково треба. Шкода дуже, що і лавочки кладуть хоч що туди, і що, зроблено, щоб сидіти там, і речі все кладуть. І чую, зламали тепер пам'ятку таку. Треба. Наша версія, що ми б хотіли поставити електронні табло на наші автобусні зупинки. Третє ми вже виконали, у нас вже система Рада працює в міській раді. Ми зараз не голосуємо руками, а голосуємо карточками, це зроблено. Зараз ми працюємо над питанням електронного документообігу в Хуській міській раді, щоб не друкувати ряд паперів. Крім того, у місті планують реалізувати ще один міні-проект, що стосується контролю дітей батьками. Тобто, аби дорослі знали, напевно, чи знаходиться їх дитина у навчальному закладі чи ні, за допомогою SMS-повідомлення. Тож, у інноваційному розвитку Хуста працюватимуть і надалі.